В Одесі черговий скандал. Як стверджують захисники, муніципальна служба поводження з тваринами не годує виловлених собак та тримає їх в антисанітарних умовах. Начебто дії робітників служби призводять до масової загибелі тварин. Люди, які прийшли з преси, з національним корпусом, вони вже були готові показати, що і коментувати, що відсюди животні, трупи животних вивозяться мішками. Хтось навіть відчув трупний запах. Но когда мы открыли помещение, никаких трупов не было обнаружено. Да, действительно, в помещениях содержались животные, которые на утро следующего дня должны были и перевезены были в немецкий приют. Служба поводження з тваринами створена в Одесі більше 10 років тому та тісно співпрацює з німецьким притулком, де проводять стерилізацію тварин. Под словом стерилізація тут входить кілька, звісно, моментів. Ми, помимо стерилізації, робимо ж і вакцинацію від бешенства животних, чипирование, татуировочки делаем, чтобы было видно, когда именно животное было привито. Мало хто з цих затятих захисників достеменно знає алгоритм роботи працівників служби вживання з тваринами. Животные отлавливаются ежедневно с 5 до 8-9 часов утра. После 10 часов немецкий приют принимает этих животных на стерилизацию. Для чего нам нужны те помещения, по поводу которых разразился большой и серьезный скандал? Это так называемые помещения для передержки животных, которые отлавливаются во внеурочное время по каким-то оперативным заявкам. И в период, когда немецкий приют не принимает животных из-за того, что отсутствуют служащие этого приюта. Варто відмітити, що будівлю, де розміщена служба поводження з тваринами, взята в оренду лише у липні цього року. Усі ремонтні роботи, які там проводяться на даний момент, працівники роблять своїми силами та за допомогою волонтерів. Все робимо своїми силами. Тут, бачите, обвалився потолок. Вчора лазили на чердак, де воно підтікає. Чекаємо погоду, щоб підчинити цей шифер. Будемо тут робити двері своїми силами, поставили нам. Найближчим часом, кажуть працівники служби, відремонтують і приміщення для тварин. Але грошей обмаль, тож ставити дедлайн закінчення ремонту ще занадто рано.